Кронштейн для телевізора, кронштейн для телевізора, кронштейн, кронштейн, кронштейн. А це топ-5 кронштейнів для кріплення телевізора на стіну. Будь-якого розміру, будь-якої ціни, під будь-який гаманець і, звісно, під будь-яку вагу. Сьогодні ми розберемо, які кронштейни ми вам радимо, бо дуже багато питань там, я вирішив це поєднати у одне відео, відразу 5 кронштейнів. Що ми подивимося? Характеристики, розпакуємо, подивимось комплектацію і усі посилання в опису під цим відео. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. А ми з вами на каналі Технозон Україна. Поїхали! Тепер перейдемо саме до місць, де вони продаються, до сторінок, маю на увазі, до магазинів. І з першого місця почнемо, бо це такий, знаєте, недорогий кронштейн до 100 дюймів з нахилом, тобто зі ступенями свободи деякими, і він рівноважений за ціною, можливостю і якістю. Знаєте, такий собі для мене кронштейн, який дозволяє монтувати телевізори до 100 дюймів. Тобто, якщо, от давайте я вам покажу, тут різноманітні моменти, він веса сумісний, мультивеса сумісний від 47 до 100 дюймів, витримує навантаження до 75 кілограмів, і ще є кути нахилу, плюс 5 градусів, мінус 10 градусів, і відстань від стіни усього 85 мм. Не самий непомітний, але дуже-дуже універсальний з 5-річною гарантією. Ну, чесно кажучи, для мене це хороша альтернатива для тих, хто шукає економний варіант, надійний, простий, використання, хороший варіант для ТВ. Давайте перейдемо, подивимось на комплектацію, але хочу вам зазначити, що усі посилання в опису під цим відео, ми його знайшли і на промі, і на розетці, щоб ви не думали, що ми якийсь магазин продвигаємо. Ні, вони є крізь. Я вам усі посилання, які знайшов, закину в опис під цим відео. І ось він перший, хто у нас у топі. Давайте відкриємо його. Для вас навмисно новенький взяв. Дивіться, до 75 кілограмів. Веса сумісність до 900х600. Профіль у нас 85 мм. Ну і, в принципі, як ми бачимо, кути нахилу. Є бульбашковий рівень. Давайте відкриваємо. Бачимо відразу. Ну, давайте так. В них усіх буде інструкція. Інструкція детальна, тому до неї ми не будемо повертатися і розглядати. В інструкції є все, вона за замовчуванням є в усіх кронштейнах. Тому ми не будемо до неї повертатися. В нас є ось такі масивні, і, до речі, ось саме ці у братика кронштейни, вони дуже прикольні тим, що є ось такі, бачите, пружинні кріплення. Регулювання за нахилом. Тут, звісно, в нас є усі крепежі, це веса крепежі. Потім в нас кріплення, контргвинти для того, щоб кріпити ось ці веса кріплення. І сама по собі рама ось так виглядає з бульбашковим рівнем, досить міцна і досить нормальна. Це дійсно таке, знаєте, поєднання дуже збалансоване. Мені дуже цей варіант подобається, тому воно і на першому місці. Бо що ціна, що можливості досить прикольні. А наступний кронштейн – це iTech PLB-120. Це такий собі гігант, який витримує великі навантаження. PLB-120 моделька від 60 до 100 дюймів. Є також, до речі, на промі навіть дешевше. Якщо ви хочете замонтувати дійсно великий телевізор до 100 дюймів, то це вам підходить дуже-дуже добре. Витримує до 100 кг навантаження. Є кути нахилу від мінус 15 до плюс 15 градусів. 5 років гарантії. Мультивеса сумісність. При тому, що його можна практично назвати невбиваємий. І дійсно класно підходить для таких великих телевізорів. І його перевага у тому, що перед ваговими цими саме кронштейнами, що він може змінювати кути нахилу. І так, iTech Mount саме PLB 120. От бачимо, плюс 15, мінус 15, до 100 кг ваги від 60 до 100 дюймів. Давайте я вам відразу покажу, що в нас у коробці і чому він не підходить для маленьких телевізорів, як я казав, так, що в ньому длина 1140 мм. Це дуже-дуже багато. Давайте я вам відразу відкриваю. Що хочу сказати про iTech Mount. Ви подивіться на ці дуже масивні кріплення. Ви бачите? Тут в нас є ось такі скоби. Воно, бачите, воно взводиться на пружині. Оп, там є пружина.
Звісно, в нас є плюс 15, мінус 15% градусів. Можна затягнути потім, коли відрегулюєте. Тобто тут нормальні такі в нас дуги. Сама по собі рама. Давайте я вам покажу. Ось у нас рама для кріплення на стіну. Вона металева, дуже-дуже міцна. І знаєте, що саме ще цікаво у iTouch Mount, що є усі кріплення для того, щоб замонтувати все з коробки. Тобто вам не потрібно шукати ніякі кріплення, це дюбелі. Дуже такі серйозні, бо йому ж потрібно витримувати скільки кілограмів. І тут в нас веса кріплення знаходяться, зараз я вам дістану. Ось, також все універсальне. Тож, цей PLB 120 дуже такий самий масивний, нормальний варіант. А наступний варіант – це PLB 100 від 60 до 100. Ті самі характеристики, витримує до 100 кг, але без кутів нахилу, і він має маленький відступ від стіни. Бачите, це просто рама з веса-кріпленням. Також мультивеса сумісний, також... І він коштує трохи дешевше, не також, а дешевше. На промі також є зовсім дешево коштує, тут трохи дорожче. 5 років гарантії, як усіх цих кронштейнів. А от його перевага – це надзвичайно проста конструкція. Чим проще, без усяких там регулювань, без усього, тим він міцніший. Тобто ви просто зібрали, це монолітна конструкція, повісили, воно буде висіти, і невелика відстань від телевізора. Це коли потрібен мінімалізм для дуже великих телевізорів. Бо як менше ніж 60 дюймів, я не раджу сюди щось кріпити, бо вона буде виступати просто-напросто. А ось це те, що я казав, дуже простий варіант. Це iTouch Mount PLB 100. Це коли мінімалізм. Бачите, ось так він виглядає у коробці. Дивіться, відразу кажу, усі кріплення є, це веса кріплення, універсальне. Звісно, інструкція, ми вже розбирали це. Дюбелі, бачите, які масивні, тобто дійсно воно витримує до 100 кг. Звісно, веса кріплення і те, що я казав про мінімалізм, ви бачите, які вони тонюсінькі, бо в них немає кута. Це саме той варіант, коли потрібно його просто заховати. І ще й пружинний оцей контур кріплення, тобто яке в нас контрить саме положення самого веса кріплення. Дуже класна річ. Давайте подивимось на раму. І ось так виглядає сама рама. Давай скинемо. Це просто рама, досить міцна, яку просто кріпиш, і вона дуже має тонкий профіль. Зрозуміли, пішли далі. А якщо хочете щось таке ж універсальне, такий теж потужний, до 90 дюймів, то це iTouch PLB 2B. Від 43 до 90 дюймів, будь ласка, він є також на промі, є на розетці, усі посилання закину в опис під цим відео, і це в нас більш цікавий варіант. Він до 80 градусів, від 43 до 90, 56 мм відстань від стіни. І що саме цікаве, так має кути мінус 10, плюс 10. І він практично непомітний за своїм кріпленням. Тобто він трохи менший для більших телевізорів, бачите, зі ступенями свободи. Якщо вам потрібні ступені свободи, але потрібно більш таке практичне рішення стосовно мінімалістичного дизайну, то цей кронштейн саме ідеально підходить саме для любителів мінімалізму. Ось це у нас PLB 2B. Як я і казав, дуже такий дизайн прикольний, і від 43 до 90 дюймів, від мінус 10 до плюс 5 градусів. Дивіться, давайте я зараз його відкрию. Так, дивіться, рама. Конструктивно це звичайна рама, як ми бачимо. І в нас є ось такий комплект кріплень. Зараз я дістану одне, щоб вам показати. Ось, будь ласка. І це досить масивне кріплення з дуже зручною отаким кріпежем. Тобто ви відрегулювали його нахил, кут нахилу. У вас тут є, бачите, зараз. Бачите? Кут нахилу регулюється. Потім виставили, затягнули і все. Знизу є контргвинт. Тобто такий дуже цікавий варіант, бо він більш бюджетний. Давайте відкладемо. Є усі кріплення, це веса кріплення, вони універсальні. Є рівень, як ми бачимо. І тут в нас десь, ось ще є веса
ось таке кріплення саме на стіну. І це дуже-дуже нормальний варіант. Ну а на 5-му місці ми бачимо з вами кронштейн братика. Тут зовсім такий бюджетний варіант, але хоча вона має компактний мінімалістичний дизайн, вона практично непомітна на стіні, сама вона коштує дуже і дуже дешево. Є також на промі, є на розетці, ми його знайшли. Витримує до 100 дюймів, до 75 кілограмів. Ну, з бульбашковим рівнем вони практично усі, 5 років гарантії і без нахилу, звісно, бо це самий простий, мінімалістичний. Ви під'єднали до 100 дюймів. Якщо вам потрібен дуже бюджетний варіант, то він дуже класний. Він виглядає дуже стримано, знаєте, це такий там не привертає зайвої уваги. Якщо вам потрібно десь просто на стінах вишити великі телевізори, щоб ніхто не бачив, як вони кріпляться, то цей кронштейн саме для вас підходить. І останній учасник нашого топу – мінімалістичний братик F-серія, це KL3869F, до 75 кг, від 43 до 100, але на відміну від першого місця, ну, він коштує дешевше, але ви зараз побачите мінімалізм цього кронштейну. Давайте покажу вам зараз. Ось так він виглядає. Бачимо відразу універсальні VESA-кріплення з усіма проставками і пластинками. Далі оці дюбелі є. Далі у нас є бульбашковий рівень, звісно, дуже зручно. І, як ми бачимо, 2 VESA-кріплення, вони в нас без механізму нахилу, тому також мінімалістичний дизайн, дуже легко сховати саме його за телевізором на стіні, і також в нас є пружинний цей механізм защолкування, саме кріплення до самої рами. Тобто ви поставили, воно хоп, защолкнуло, потім потрібно зняти, потягнули, все, відпустили. Таким чином це працює. Сама по собі рама невелика, але вона досить міцна, це нормальний метал. Ну, ось такі вони всі є. Посилання закинув на всі кронштейни, опис під цим відео. Підписуємось, натискаємо дзвоник. Звісно, в усі кронштейни обговорюємо у коментарях. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.